Вітаю! В ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про фільми як інструменти адвокації. Наприклад, циклу документальних фільмів «Незламні». В нашій студії директор правозахисної групи «Січ» – це громадська організація, та кінодокументалістка та правозахисниця Оля Волинська. Вітаю вас! Добрий день! Ольга Волинська – журналістка, письменниця, сценаристка, режисерка документальних фільмів. Освіта – ДНУ імені Олеся Гончара, факультет систем та засобів масової комунікації. З 2013 по 2018 – власна кореспондентка телеканалу СТБ. З 2017 працює у громадській організації «Правозахисна група «Січ». Має премію Дніпропетровської обласної ради за активну журналістську діяльність. Переможниця літературного конкурсу «Смолоскип». Фільмографія. Цикл документальних фільмів «Незламні», «Полонені», «Мандрівка у край затоплених січей», «482. За крок до неба». Улюблена страва, налисники, хобі, йога, танці, фотографія. Дмитро Рева – правозахисник, керівник громадської організації «Правозахисна група «Січ». Член правління Української гельсінської спілки з прав людини. Освіта – ДНУ імені Олеся Гончара, політологія. Працював політехнологом, викладачем філософії. У 2012-му був незаконно ув'язнений по справі так званих дніпропетровських терористів. Після виправдання почав займатися правозахисною діяльністю. Має 5 відзнак та нагород за волонтерську діяльність. Одружений, має сина та доньку. Улюблені страви української та середземноморської кухні, хобі, література та подорожі. Дима, Олю, вітаю вас і хочу поговорити саме про цикл документальних фільмів «Незламні», які створювались на захист полонених, права, так би мовити, силами правозахисників, так, а саме правозахисною групою «Січ». Перший показ відбувся у травні 2019 року, і за 8 місяців фільм подивились сотні тисяч громадян України і іноземців. Тобто вам вдалося привернути увагу до теми полонених, так? І взагалі, розкажіть, які цілі були адвокаційної кампанії і які маєте на сьогодні результати? Це до кого питання? Я думаю, одразу Діма, а потім Оля продовжить, так? З самого початку конфлікту правозахисна група «Січ» працює з бувшими пленними і громадськими заложниками, і ми з самого початку констатували необхідність урегулювання їх правового статусу. Так як Україна знаходиться де-факто в стані війни, але нігде не прописані норми о соціальній защиті, юридичній, правовій, психологічній реабілітації даної категорії граждан. І, ну, собственно, ми нашим фільмом хотіли ще раз звернути увагу суспільства, правительства, государства на то, что необходимо в кратчайшие сроки это исправить. Я думаю, ну, путем создания фильма нам что-то удалось. Тобто вдалося вплинути теж на державну політику, на процес прийняття рішення. Я знаю, що вже є порядок захисту полонених, так? Він нещодавно прийнятий. Прокоментуйте. Очень довго в Верховному Совете рассматривался проект законопроект о социальной правовой поддержки, финансовой поддержки бывших пленных и гражданских заложников, но, к сожалению, он так и не был принят. Все знают, что были досрочные выборы, и вот буквально, ну, не успел Верховный Совет, хотя все было готово. Но к нашему удовлетворению нынешний состав Верховного Совета включился в работу, уже законопроект зарегистрирован, ожидается скоро его принятие. Но также наше правительство приняло постановление 1122 о том, что, ну, где прописало порядок предоставления помощи бывшим пленным и гражданским заложникам. Ну, мы можем это только приветствовать. То есть то, о чем мы говорили, практически в шаге от завершения. Чи зрозумілий порядок, чи все відповідає? Я аналізував цей документ. В принципі, там достатньо грамотно прописані основні положення. В першу чергу,
есть определение таких категорий, как военнопленные, гражданские заложники, люди, которые удерживаются в местах несвободы из политических побуждений. Есть порядок предоставления им помощи. Зафиксирована финансовая помощь, те 100 тысяч, которые раньше волевым усилием некоторым гражданам предоставлялись, некоторым нет. Есть из интересного, человек, который вышел из плена, может заказывать себе услуги по психологической реабилитации, социальной адаптации, профессиональной адаптации. Он может найти фактически подрядчика, специалиста, с которым подписывает договор, а всі расходы берет на себя государство. Тобто це для людини буде безкоштовно. Да, да. И по большому счету хорошо, что Министерство по делам ветеранов сконцентрировало на себе решение всех этих вопросов. Наконец-то появилось ведомство, которое от и до отвечает за вопросы правовой поддержки вышедших из плена. Зрозуміло. Оля, може ще додасте? Як це був поштовх саме для цих змін, це фільм «Незламні», так? Який подивилися, і все ж таки ці дискусії, які проводилися, ці покази по Україні та за кордоном, це все не дарма, так? Ну, ми всі віримо, що це все не дарма. Немає таких ілюзій, що цьому сприяв тільки фільм. Звичайно, що це величезна була робота багатьох організацій, в тому числі над законопроектом, який зараз повинні прийняти. Прийняти лише порядок, але процес не завершений, ще повинні прийняти закон. Працювали дуже багато правозахисних організацій, в тому числі Українська Хельсінська спілка з прав людини. І юридична сотня. Так, і громадська організація юридична сотня. Тобто найбільш компетентні, найбільш професійні організації, юристи, які знають цю проблему зсередини. Що зробили ми? Ми просто, мабуть, ми перші були, хто цю проблему саме соціальної незахищеності колишніх полонених підняв комплексно і вивів її на всеукраїнський рівень. Чому я можу говорити так? Тому що було кілька показів на всеукраїнському телеканалі, в нас було дуже багато показів у кінотеатрах в Україні, був ряд показів і за кордоном. І ми порахували, що дійсно було охоплення величезне. І мета була створити такий суспільний дискурс, тобто зацікавити аудиторію і створити діалог, щоб дати голос колишнім полоненим, щоб їх почули. З одного боку, щоб їх почули представники влади, які, ну, по суті, зобов'язані дати їм захист після повернення з полону і тим, хто залишається у полоні. В першу чергу і статус, і, як говорив Дмитро, це види допомоги медична, правова, психологічна. Це лише зараз тільки з'явилась державна допомога. До цього часу була лише допомога правозахисників, так? Ну, була некоторая медицинская помощь, но, опять же, разные совершенно услуги предоставлялись в разных областях на уровне региональных программ. В одних они работали, во-вторых, нет, а сейчас, наконец-то, это все объединили в определенную систему. Це добре. Оль, ви кажете за дискурс, за дискусії. Саме у грудні у Тбілісі відбувся показ фільмів «Незламні» та панельні дискусії, в яких прийняли участь журналісти, правозахисники, так, і документалісти. І теж обговорювали тему документалістики як фільмів, як інструментів для змін. Так? От що відбувалося? Чи це була 4-годинна дискусія, так? Кілька панелів, до яких висновків дійшли і взагалі про що говорили? Дійсно, це був дуже цікавий формат. Ми, оскільки фільм складається з трьох коротких, цикл складається з трьох коротких фільмів, то після кожного фільму була дискусія з різними учасниками. Це були і правозахисники, і журналісти, міжнародники, і режисери документальних фільмів, і громадські організації, представники посольств. І ми якби зробили зріз, оскільки Грузія і Україна зіштовхнулися з одним агресором. У Грузії просто більше трошки досвіду, а Україна більше за масштабом. І в нас якби проблем виходить, нюансів трохи більше. І ми обговорювали саме цю специфіку російської агресії в наших країнах, як реагувати, в тому числі, як висвітлювати, як працювати в умовах
коли льється пропаганда, йде таке бомбардування дезінформацією, і чи можливо об'єднувати зусилля журналістів, як не повторювати тих помилок, які були. І от дуже цікаво прозвучала думка журналістки, яка в той момент висвітлювала події в східній Україні, коли почалися ці самопроголошення республік, коли почали вводити війська, коли ці всі були події. Вона розповіла, що насправді не було розуміння, що відбувається. І журналісти дуже довго сумнівалися, що це дійсно так, і не видавали інформацію в ефіри своєчасно, не називали речі своїми іменами, тому що все відбувалось настільки стрімко, і таке було відчуття, наче в один момент люди, місцеві жителі просто зійшли з глузду. І вона каже, що доля відповідальності лежить саме на лежала в той момент на міжнародниках, тому що вони не інформували міжнародну спільноту про те, що відбувалося насправді. Це вже відбулося набагато пізніше. І дуже довго Україна доводила, що тут не внутрішній конфлікт, що це російські кадрові військові, що тут дійсно російська агресія. Я так розумію, ви теж доводите саме показами фільму, що відбувається в Україні, і що тут є полонені, що тут є військовий конфлікт, хто є агресор. І ось в Ірландії так дуже скоро, вже через кілька днів, ви будете їхати на масштабний благодійний захист «Незламна Україна, ціна свободи». Так? І частиною цього заходу будуть саме фільми «Незламні». І що це буде? Це організовують в Ірландії Асоціація українців. Так? Так. І так, як взагалі вдається такі масштабні благодійні організовувати заходи, і не лише в Україні? Це організовує дійсно Асоціація українців в Республіці Ірландія. І ідея провести такий благодійний захід якраз виникла після показу фільмів наших в листопаді. У нас була дуже тепла зустріч і дискусія з українською громадою. І після перегляду з'явились небайдужі, скажімо, ірландці, які захотіли протягнути руку допомоги і чимось допомогти по мірі своїх сил. І ця допомога вийшла в тому, що уже у неділю відбудеться великий благодійний захід, і там буде вже не тільки фільм, там будуть фотовиставки, там будуть колишні військові, там будуть відомі правозахисники. Проблема називається захід «Незламна Україна, ціна свободи». Тобто буде озвучено абсолютно картина повністю, чим заплатила Україна за російську агресію, і всі зібрані кошти будуть перераховані на допомогу постраждалим від збройної агресії, в першу чергу сім'ям полонених, ті, які досі залишаються в полоні, і тим, хто втратив своїх рідних на війні. Де саме цей захід буде проходити і коли? Це буде в неділю 2 лютого в Ірландському замку, зараз не готова назвати його. От саме ірландець, дуже заможний ірландець, який насправді не був прямо на показі нашого фільму, але зміг його побачити, був настільки вражений тим, що побачив, і тим, що така проблема існує, що просто захотів допомогти хоч чимось. А чим він міг допомогти? Він міг надати для благодійного заходу свій замок. І процес пішов, і як снігова лавина, почали об'єднуватися люди. Дуже багато людей, ірландців, вже запропонували свою допомогу в організації цього заходу, підтримку фінансову. Вся українська громада, активний її склад, кожен день, якщо не ніч, працюють над підготовкою. Тобто це буде дійсно перший такий масштабний, великий захід, проведений за кордоном на підтримку постраждалих від збройної агресії. І дуже приємно, що саме фільм тут зіграв на останню роль. Так, звісно, і що фільм об'єднує людей, і об'єднує не лише українців, а й іноземців.
А Дмитро, ви презентуєте фільми міжнародній аудиторії, також українцям, так, у різних містах України. По-іншому сприймають українці і іноземці фільм? Як взагалі сприймають? Чи щось змінюється в сприйнятті людей після перегляду? Мені кажеться, що іностранці, увидели цей фільм, поражаются тому, что происходит на самом деле. Потому что украинцы, даже если они живут за рубежом, они все равно интересуются, что происходит на родине, читают новости. Сейчас в информационной повестке мировой Украина все уходит куда-то на второй план за событиями на Ближнем Востоке, за развитием коронавируса и так далее. Все реже доносится информация, что происходит у нас на Донбассе. И когда иностранцы видят, когда они слышат эти истории, которые рассказывают женщины, которые ни за что пострадали от действий вражеской стороны, они просто в шоке, у них слезы в глазах, и они очень сопереживают. Я думаю, это очень правильно. Так, змінюється ставлення до конфлікту, до ситуації в країні. І взагалі, я так гадаю, коли з вами їздить героїня, так, одна з героїн Ірина Довгань, вона починає розповідати про те, як вона була в полоні, то це дійсно дуже важливо. Як це проходить? Так, ну важливо свідчення всіх героїнь, тому що по фільму вони, всі три героїні фільму, вони як живі докази російської агресії, їхні історії ще раз доводять, що абсурдність, взагалі дику жорстокість і порушення всіх от міжнародних правових норм, те, що відбувається донині зараз. Але трошечки в нас, якщо ми на початку говорили на показах багато про те, що потрібен соціальний захист і підтримка цих людей, які після виходу з полону дуже часто залишаються ні з чим. Тобто на окупованих територіях залишається в них житло і часто бізнес, робота, вони все починають з нуля. Тобто, без сумніву, їм підтримка держави необхідна. А після пережитого їм потрібні психологи, їм потрібні юристи, правозахисники і їм потрібен статус. То зараз ми на міжнародну аудиторію особливо акцентуємо саме про масштаб і проблему самого явища як полон, що він досі існує, скільки залишається людей в полоні, з конкретними прикладами і те, що це настільки дико у сучасному світі, у центрі Європи, що люди, сотні людей, це більше 300 людей, от за даними українського омбудсмена Людмили Денисової, 300 людей тільки на території Донбасу знаходиться, але їхні прізвища не підтверджені усіх, на жаль. Вони не встановлені, так розумію. Вони не підтверджені тією стороною. А для передачі на сторону, на контрольовані території. І та інформація, яка існує, яка передається, сюди свідчить про те, що тортури як проводилися, так і проводяться. Над людьми, що права як порушувалися, так і порушуються. Що, знову ж повторюю, що є люди, які не потрапляють в списки для обміну, і їхня доля взагалі невідома. Що правозахисні організації міжнародні, як не могли потрапити туди і перевірити, так і не потрапляють. А якщо разові такі бувають випадки, то це відбувається все як по сценарію. І немає можливості їм донести всю інформацію, яка там відбувається. І ми якби розказуємо про ті речі, доносимо дійсно інформацію про кількість полонених, про те, що з ними відбувається. І тому що всі, хто звільнився, відмічають, що увага, медійна підтримка – це перше, і увага міжнародної спільноти – це друге. Це такі два основні критерії, які допомагають їм для швидшого повернення додому. Так. Ще дуже важливий посил, який ми хочемо донести своїм фільмом, то, що зло не повинно бути безнаказаним. То, що люди, які відповідальні за страшне преступлення, не повинні бути рано чи пізно наказані, в тому числі через міжнародну систему судів. Так, це дуже важливо. Фільм про трьох героїнь. Анна Ілющенкова, Анна Гуцулка і також Ірина Довгань. Як взагалі змінилось їх життя після показу фільму? Чи змінилося взагалі?
Я насправді не думаю, що кардинально їхнє життя змінилося після фільму, але що змінилося, про що я точно можу говорити, це те, що вони відчули, що те, що вони роблять після повернення, а вони дійсно займаються громадською діяльністю, волонтерською діяльністю, а займають активну громадянську позицію, що це все дійсно важливо, що їхні приклади, їхні історії надихають. Вони це побачили, вони це відчули, і це надзвичайно важливо для них самих, тому що це дає сили і мотивацію продовжувати. Так. Оль, а взагалі з ветеранами працювати нелегко. І коли ви працювали, обирали героїнь, чи всі героїні, яким ви пропонували знятися у фільмі, погодилися? Не всі погодилися. Були героїні, потенційні героїні, які відмовилися. І причиною було, називалося те, що дуже важко це згадувати і знов пропускати через себе. Так. А створення фільмів – це довга, кропітка робота. І взагалі цей цикл, він закінчений, завершений? Чи є якесь продовження? Що ви плануєте? Я хочу сказати, по-перше, так, це кропітка робота, але нам пощастило в тому плані, що навколо цього проєкту зібралося дуже багато надзвичайних людей, талановитих, небайдужих людей, які розуміли, що вони роблять і для чого. От. І мені дуже приємно сказати, що і Тетяна також брала неактивну участь в фільмі. І дякую дуже за це. Велика команда, так? Це величезна підтримка. І це, мабуть, і той секрет, чому життя цього проєкту не зупинилось на перших 2-3 показах. Ми не знаємо, що там буде далі, але поки що покази тривають, запрошення періодично нас запрошують, і оскільки ми бачимо в цьому сенс розповідати, доносити цю інформацію, то ми продовжуємо покази і дуже хочемо продовжувати і зйомки, не зупинитися тільки на цьому фільмі і зробити ще продовження. Яке продовження може бути в циклі «Незламність» в цьому циклі? Було б дуже цікаво зняти продовження про полонених, які були засуджені незаконно за політичних мотивів. Дуже багато таких, і дуже багато їх серед кримських татар. І це питання в форматі документалістики не дуже висвітлено. Також у нас є ще кілька ідей, уже не пов'язаних саме з полоненими, але пов'язані з захистом прав людини. Тому ми шукаємо грантове фінансування, можливості інші для того, щоб ці проекти відбулися. А як співпрацюєте з владою? І чи є взагалі така співпраця? Поки ніяк. Ми цей проект створили своїми силами і за допомогою гранту американських документалістів, які побачили перспективу в цьому фільмі, підтримали нас. Тому ми б дуже хотіли конструктивної співпраці з усіма, хто готовий, хто зацікавлений в підтримці таких фільмів на захист прав людини. Олю, а взагалі як з'явилася ця тема? Хто її обрав? Тобто ти є автором чи якось разом спільно з Дмитром? Органічно так сложилось, наверное, потому что мы всегда специализировались, наша правозащитная организация, на помощи именно категории пленным. И когда Оля пришла, она предложила свое видение, как эту проблему можно сдвинуть с мертвой точки. И здесь наши желания совпали, и я очень благодарен Оле и всем людям, которые принимали участие над работой и созданием фильма, то, что это получилось. А взагалі це перший фільм, створений силами правозахисної групи «Січ», чи є ще інші фільми? У нас був уже документальний фільм о проблемі воєнопленних. Головний герой був Михаил Нігматуллін, ветеран, який вийшов із плену і согласився розказати про те, що з ним там відбувалося. І були ще ряд документальних фільмів. Наверное, они не столь успешны были, потому что мы тоже только учимся. Да, мы были, да, такие исторические фильмы, сейчас снимали документальные на тему исторических, корней, скажем, козацкой истории на территории области.
Взагалі, як ви вважаєте, от після адвокаційної кампанії фільмів «Незламні», чи документальні фільми – це добрий підхід, який може використаний бути при висвітленні військових конфліктів? І взагалі, які ще є методи для висвітлення і як діяти найкраще? Ну, я думаю, що це дуже вдалий інструмент, реально дуже хороший інструмент, який працює в усьому світі. І дуже добре працює, якщо є розуміння конкретно, яких змін хочеться досягти оцим конкретним фільмом. І дуже класно, і дуже буде добре, я буду просто щаслива, якщо вдається об'єднати зусилля з документалістами інших країн, наприклад, які є режисери, які дуже зацікавлені в висвітленні збройного конфлікту, агресії в Україні. І було б просто фантастично, якби об'єднати зусилля, створити якийсь спільний проєкт. І це працює, тому що це людям цікаво. Це якби це вже мова документального фільму, вона викликає у людини сприйняття, настільки сприйняття в лоб, як, скажімо, новина, як атака от інформаційна негативну інформацію, а щось якби щось таке візуально пояснює, мабуть, ось так. Так. Дякую вам дуже за те, що прийшли, і бажаю вам успіхів на масштабному благодійному заході в Ірландії. Спасибі вам велике. Я нагадаю, що в нашій студії був керівник громадської організації «Правозахисна група Січ» Дмитро Рева та Ольга Волинська, кінодокументалістка та правозахисниця. На все добре!